Микола Точицький і Тарас Кремінь обговорили кроки щодо формування та реалізації державної мовної політики. Ну, є їхнє фото. Ну, Тарас Кремінь, напевно, вам відомий, а Микола Точицький, він тільки нещодавно проник таку в публічну сферу, до цього теж був, тільки не публічно. Знаєте, я дивлюсь на їх фото, я розумію, що це лицарі, лицарі духу, і тепер я спокійний за мову. Я, правда, не спокійний за те, як це будуть реалізовувати, бо якось так повелося, що у нас в країні ось ці люди, ну, не ці конкретно, а взагалі от ті, хто у владі, частина з них, значна частина, люблять стравлювати українців. І так вже 33 роки. То ми відносно мови, то ми відносно віри, то у нас Томос, хтось казав термос, а потім виявилось, що потрібно за патріарха думати, якусь частину заборонить, ту дозволить. Ну, коротше. І оце безкінечно відбувається. То пам'ятники ми зносимо, то ми проспекти перейменовуємо, то ми міста перейменовуємо. Ну, нема чим зайнятися, нема. Бо, знаєте, це ж так в Швейцарії відбувається теж. Там безкінечно от людей стравлюють. Правда, нам не розповідають, що в Швейцарії середня заробітна плата у людей 7 тисяч євро. От якби спочатку таку зарплату зробили українцям, то потім, можливо, українці вже й не велися б на оцих панів і на всі їхні плани, стратегії. Ну і все інше. Телеграм-шопці профілю, там їхні чудові фотографії. От дивишся на них і відчуваєш, що тепер українська мова в безпеці, тому що нею займаються реальні, справжні патріоти. Хочеться вірити в те, що коли вони завершать свої каденції, вони не повимикаються зі своїх телеграмів, фейсбуків, де вони там зареєстровані, і не переїдуть десь за кордон. Бо так повелося, на жаль, що багато чиновників люблять Україну тільки до того моменту, поки ми їм з нашої кишені платимо з бюджету гроші. А потім вони десь зникають. Любов до українців зникає, ну і все інше. Ми вже бачили одного там пана Олексія. Так, такий був войовничий, зник миттєво. Як тільки на посаді і нема. Коротше, підписуйтесь і ніколи не сваріться з такими, як ви. Тому що ви в одній, в одному човні, а вони не на вашому боці. Вони будуть робити все, щоб ви сварились між собою. Не ведіться на це.